п'яту річницю створення відзначив 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зараз він дислокується у Крихівцях. Привітати бійців зі святом та поспілкуватися з військовими завітав міський голова Руслан Марцінків. Ми горді з того, що 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади сьогодні розміщений у нашому місті, зокрема в селі Крихівці Івано-Франківської громади. Потрібно допомагати хлопцям. Хлопці – це бойова частина, яка бере участь в зоні бойових дій. Ну і дуже важливо, щоб ми як громада показували, що це є дуже важливо. Ну і вітаємо батальйон з 5-ю річницею створення. Це теж надзвичайно важливо. Сьогодні ми своїми очима побачили, як живуть солдати, які умови, багато ще роботи попереду. На території старої військової частини є три казарми покращеного типу, у яких і проживають військові. Івано-Франківська територіальна громада допомагала облаштувати територію, придбати побутову техніку. А також інвентарем допоміг і благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ». За час створення частини військова, тобто сам батальйон по собі пройшов декілька ротацій. Це і ротно-тактична група в Авдіївці, це і виконання завдань за призначення населених пунктах Золоте Гірське. Це, відповідно, і Кримський Жолобок, і Павлопіль, і крайня ротація Шуми. За словами підполковника, зараз батальйон має 80% укомплектованості, що дозволяє виконувати будь-які задачі, які ставить старше керівництво.